Вітаю всіх. Сьогодні маємо приємність спілкуватися з дуже цікавою людиною, нашим земляком, але людиною, яка прожила, пропрацювала в дуже багатьох місцях на нашій планеті, я б так навіть сказав. Геннадій Соломін, новий шеф нового ресторану «Прага», який ми знаємо як «Пріма», який знаходиться в самому центрі нашого міста. Але це вперше, коли я розумію, що свій ребрендинг і свою нову історію ресторан починає з того, що хвалиться новим шефом. І мені стало цікаво, я подивився ваші інстаграми, подивився ваші ефіри на кулінарних ТБ. І мені стало дуже цікаво з вами познайомитись, тим більше, коли я знав, що ви наш земляк. Тому сьогодні будемо питати вас про все, звичайно, з кулінарної точки зору. З шефом завжди цікаво поспілкуватися, з точки зору взагалі огляду на те, що зараз відбувається в цій царині, яку ми кожного дня ми щось їмо, щось вигадуємо, щось готуємо, хтось. І от тут нові якісь течії, нові якісь модні тенденції, тренди і так далі. Нам би хотілося з вами обговорити. Дякую за теплі слова. По-перше, дуже приємно спілкуватися з земляками. Друга приємність – це те, що маєш деяке відношення до розвитку гастрокультури на малій вітчизні, як то кажуть. От. Ну і радий, що наша бесіда відбувається в таких теплих умовах з огляду на важкий стан нашої країни, але все ж таки маємо працювати, щоб жити, щоб перемагати, і все для цього будемо робити. Ми всі розуміємо, війна внесла свої корективи, а що змінилося? Не тільки в ресторанному бізнесі, звичайно, там щось позакривалося, щось там. Чи стало для кухарів якимось це викликом, стали готувати щось простіше, чи навпаки? От що змінилося в самих трендах для шефів, наприклад? Мої враження – це суто мої враження. Мої приватні, вони можуть відрізнятися абсолютно від якихось там офіційних або модних поглядів на ті ж самі питання. Тому я, як то кажуть, відповідаю тільки за свої слова. По-перше, стало складніше з приводу інгредієнтів. Як ми всі розуміємо, дуже багата велика доля імпорту, вона завершилася з початком війни. Тому дефіцит деяких продуктів звичних у мирний час, він зараз у наявності. І тут я дивлюся на своїх колег і бачу, що це як лакмусова бумажка, і в цьому ж сенсі в нашій професії теж. Тому що небайдужі шефи включають мізки, включають фантазії, включають пам'ять, включають записи, піднімають рецептури своїх батьків, дідусів і так далі, і так далі. І намагаються зробити щось привабливе, щось дуже цікаве із локальних продуктів, ті, що мають у розпорядженні на цей час. Люди більш примітивного складу, звичні до якихось шаблонів, підкреслю, не стандартів, а шаблонів, бо, на мій погляд, між тим і тим є велика різниця. Вони йдуть по накатаній і звично. Наприклад, закінчилося там борошно АА італійське. Робимо із місцевого борошна. Так, не... А воно не виходить, так? А воно не виходить, воно трошки, ця піца стає більш такою прісною, не настільки, скажімо так, аутентична і не настільки, відверто кажучи, правильна, як повинна бути. Нічого, будемо робити з цього. І це при тому, що, якщо я не помиляюся, ще з часів Гарібальді, все ж таки італійське борошно з української пшениці робиться. Бачите. Як і щось там не так виходить. Щось не так, мабуть, позабули рецепт, як його обробляти, як змолювати, як вирощувати, не знаю. Я настільки глибоко не... Якісь допуски не ті. Гости. Нав'язали нам свого часу, мабуть, не ті. От, я нічого не маю проти там локального нашого місцевого, я маю на увазі українського борошна. Я думаю, ніхто не образиться. Да. Але де-факто мав на увазі трошки інше, що якщо людина хоче, то вона шукає
можливості. Якщо не хоче, вона шукає виправдання. То як, по-вашому, наш кулінарний патріотизм, він зараз виріс? Ну, завдяки одіозним особам нашого цеху, по-перше. А по-друге, я думаю, що більше уваги стало з боку international guests, тих людей з Заходу, які є тут у нас в країні. І завдяки тим людям, які вимушені були пересекти кордон, і наразі є там в Західній Європі, там, я не знаю, в Канаді, чи де, куди їх доля закинула. Мені один друг розповів, що під Барселоною вже посадив плантацію кропу, тому що стільки українських переселенців, а ну, в Іспанії ж кропу немає, а молоду картоплю як ми будемо їсти? Як ну, от бачите. Ukrainian forever, як то кажуть. Скажіть, будь ласка, от ви попрацювали в багатьох містах і в багатьох країнах. Як спеціаліст, як шеф, я не так же в багатьох країнах попрацював, тому що десь третину своєї кар'єрної драбинки я витратив на управління ресторанами, а вже потім став шефом по необхідності. Так от, в якості шефа я працював тільки в Таїланді і в Чорногорії. От. А в якості керуючого? В якості керуючого ми з товаришами, це мої давнішні колеги ще там з часів нульових. Ми на той час це були десь 5-6 роки, може 5-6 і так далі. Коли ми зрозуміли, що нам вже ну, тісно в своїх штанях і хочеться здобувати якісь навички, обростати якимись такими знаннями і навиками, які б нам згодилися у наступному житті, професійній діяльності. На той час кожен з нас було п'ятеро, непогано заробляв. Ми могли собі дозволити і мандри такі на короткий час, десь не більше, ми завжди їздили не більше там неділі, мали змогу не більше неділі. Але за свій кошт, і ми вибирали там, от, приїздили у Францію, приїздили в Іспанію, в Італію, от, наймалися там працювати, на нас більшість хазяїв і керуючих крутили у скроні пальцями, думали, що вони якісь скажені, якісь хохли, що з них. Ні-ні-ні, хлопці, ні-ні-ні. Але там раз, другий, третій, п'ятий ресторан, але все ж таки ми знаходили місце і займалися. І що ви привезли з цих поїздок таке, що вам потім знадобилося? Знання. Мабуть, що перша поїздка в Італію, саме у Флоренцію. Парадоксально було побачити, знати, що ну от бістека фіорентіна спокійно можна смажити в каструлі. І він набуває свого шарму при цьому. От. Причому це декларував людина, яка, як він сам каже, Джузеппе Вальйолі, він казав, що він вчив Даріо Чікіні готувати бістеку фіорентіну. Всі ми знаємо, хто це такий, це ну, адепт бістеки там, і все таке інше, але... Ну, до нього, якщо я не помиляюся, за місяць, за два треба записуватися. Якась там черга там, була. Ми не попали, бо ми розуміли, що, по-перше, це не, ну, це дуже туристичне місце, а по-друге, у нас лишніх грошей не було, у нас все було розподілено. От. А коли ми познайомилися вже в кінці з Джузеппе, то він казав, і потім я вже там в періодіки читав, що Дарі от із сім'ї м'ясників, він не кухар. А Джузеппе був саме кухарем, і тому, значить, він хвастався тим, що він якийсь короткий час вчив основам кухарської справи самого Чікіні, особливостям там працювати як з м'ясом. Взагалі, яка кухня, яка кулінарна традиція для вас, ну, особисто, найголовніша або найбільш вам підходить, найулюбленіша ваша? Я знаю, ти вже сам собі декілька разів задавав це питання, але щось виділити окремо я не можу. Мені здається, що це як музика. Якщо мені хочеться зранку здобути якийсь тонус, я включаю там Led Zeppelin або Iron Maiden там, да, і слухаю. Там. Якщо там я ввечері хочу відпочити, я вообще, ну, взагалі слухаю там якісь етно наспівування там і так далі. Ну, майже те ж саме відбувається із кулінарними традиціями. Виділити якесь конкретне
Географічне направлення я не можу. Можу сказати одне. Мені дуже близько, як працюють іспанці в цьому сенсі. Вони майже у кожному місті від такої традиційної бодеги до там мішленовського там якогось ресторану. Все ж таки інтонації іспанського фльору, да, свої рідні, вони існують. А українці по-своєму щось готуючи? Українська кухня, от скажіть мені, вона взагалі креативна чи така патріархальна і ортодоксальна? Повертаються рецепти наших бабусь, рецепти наших пращур. От ми ж все одно не будемо готувати так, як вони тоді, 200 років. У нас, напевно, навіть можливостей таких не буде. Мені здається, що ми вертаємося к тому питанню, що це ж залежить все від кожної індивідуальності. Да? Можна ж просто традиційно підсмажити там коропа чи окуня, да? Або там запекти рульку. От нічого, ну от ми там робили 100 тисяч там років, там багато віків назад це так, от і так я і буду там робити. Це непогано. Так? А можна дещо по-іншому подивитися на той самий продукт, чи кінцеву подачу блюда, чи якісь зміну інгредієнтів, і таке інше. І те буде, це буде українське, і те буде, ну, практично, ну, не аутентичне, але національне, так? Да? Але я за те, щоб дивитися на це трошки ширше і трошки з іншого боку. Якщо ви весь час дивитесь на чоловіка, на людину анфас, ви ж це не значить, що якщо ви подивитесь на нього в профіль, це він якийсь інший, да? Ну, але це незвичний ракурс. Це просто ракурс, да? Але він той самий. Це, мабуть, ну, напевно, що це одне і те саме. Що ви будете готувати в новому ресторані, в перейменованому ресторані, який називається «Прага»? Це буде щось українське, це щось буде суперкреативне, це, якщо «Прага», то може це чеське буде? Ви знаєте, коли ми з Володимиром Володимировичем, моїм босом, спілкувалися в перший або в другий раз з приводу цього питання, то виникла така формула «Прага». Не зовсім чеський ресторан. Вважаю, що саме справедливе це, якщо людина йде до ресторану і його очікування підтверджуються там. Якщо людина бачить вивіску «Прага», по-перше, що в нього виникає в голові? Це якась чеська... Чеська, багато м'яса, чеська, напевне, смаженого такого, колбаса. Колбаса і багато пива. І так далі, і так далі, і так далі. Його відлякувати якимось тайськими якимось або індонезійськими боулами тут, ну це насправді дурня. От. Тому ми дійшли до згоди такої, що якась частина лишається, ну, условно мовити, там 50% це ми не будемо розчаровувати любителів пива, нехай вони мають те, що вони мають, а інша частина це буде частина такої, ну, як це пафосно не звучить, але напевно, що воно буде все ж таки правильне. Це буде авторські якісь блюда, не якісь, а деякі. Я зараз не хочу розкривати всіх карт, але буквально там найближчим часом, максимум неділя, може днів 10, і вже буде нове меню авторського направлення. Але хотілося б, щоб воно базувалося на більш-менш, ну, хоч би на відсотків 80 на локальних продуктах. Я вважаю, що, ну, на жаль, ми трошечки порівняно з Західною Європою трошечки відстаємо у використанні цих моментів. Ну і хочеться наздогнати якомога швидше. Я бачу, шеф, що ви вже переодяглися. Є. І у мене навіть інше ставлення одразу. Да, так і є. Коли беруть інтерв'ю у шефів там, або десь інде їх інвітують, обов'язково шеф приходить у своїй робочій куртці. У мене певен час запитання. А якщо я
робив сантехніком, я б теж політів, вибачте, у комбінезоні політів брудний мав би. Що за маніакальна якась перевернута значимість шефської куртки? Це уніформа. Уніформіст у цирку не ходить же ж у лівреї у своїй перед нами по Хрещатику або по Кропивницькому тут на Дворцовій. Не ходить. Нам пощастило, що ми вас побачили в вашій уніформі, тому що ми потрапили на кухню. Давайте до справи. Да. От дивіться, поки ми переносили апаратуру, камери і трошечки світла, шеф вже встиг щось нарізати, але ми його попросили зупинитися. Yes, I am. Що це ми робимо? Ми робимо тартар з винограду. Це, як ви знаєте, тартар – це не якесь там шедевральне блюдо, це спосіб нарізки чогось, хліба, трави, цибулі, все те, що має якусь плоть. Тому я завершу цей тартарчик. Це виноград без зерняток, це листя м'яти і це трошечки оливковий олій. Для того, щоб зв'язати це все. Він має бути солодко-солоним. Солодко-солоним, звісно. Це, просто сигнальні версії страв. Так, це зараз такі, що називається, заманушка. А це цибульки трошки? Це так, сибулет. В нашому варіанті це страва на одного, тому розуміємо, що треба нам невеличка кількість. Ми робимо сніданок. Він повинен бути достатньо місткий, але не вбивчий, щоб у вас хватило, не англійський, хватило сили ще щось зробити на роботі. Значить, ідея сніданку состоїть у тому, щоб дати пашот і дати пате. Що ви сказали друге? Друге – це у нас в наших широтах називається паштет. Пате хочемо дати так. Класичний варіант. Який там паштет? З виноградом. Курячий. Курячий. Пропонуємо пашот покласти на одну з країв хліба. А другу залишити під паштет? А другу залишаємо під пате. Саме так. Бачите, які делікатні пашоти вийшли з місцевих яєць. Крім всього іншого, маємо бажання трошки додати естетики, тому перед тим, як викласти пате, ми дамо трошечки тартару з винограду. Тим більше, що він перекликається з виноградом, який є у пате. І маємо надію, що така подушечка з того ж самого тартару буде виключно делікатною для людей, які будуть класти це на хліб. Ну і фінальна стадія, я дуже люблю. Трошки мікрогріну. Так. І треба їсти ложкою, правильно? Треба їсти чим хочете. Вважаю, що доведеться їсти приборами, але ложка дається для того, щоб ви пате могли покласти на гріночку. Так, саме так. І бажаю смачного. Ні, я б нюхаю. Можна з ложки нюхати? Можна. Чи не можна? Чи я вже розстріляний? Можна. Це просто класичний паштет без всіляких добавок, правильно? Ні, з добавкою. Ми маємо там кот дюрон. Я правильно роблю? Так, да, абсолютно. Разом у вас не вдасться. Ви маєте спробувати це, почати з чогось, да, а потім, як друга серія, вже буде щось інше. Клас. Пате дуже класний. Прям хорошо. Прошу. Зараз шеф, напевне, мені потім розкаже поза кадром, що я робив неправильно. Окей. Французи в таких випадках кажуть: «Це маніфік». «Це маніфік». Або перфекто. Або перфекто, сі. Тут ви приїхали вже місяць тут. Угу. Чи є якесь у нас обличчя там кулінарне нашого міста? Або в області, регіону, я не знаю. От як? Нехай не зляться на мене земляки, але враження немає поки що.
майже як усюди, тільки більш в меншому масштабі. Ну, скажімо так, піца, суші, караоке. Угу. Не потрапляємо бісовська трічка, яку я ненавиджу. Та, мені здається, що караоке у нас вже і немає. Ну, зараз просто і час не такий, щоб караоке співати. Гіпотетично, без караоке, піца, суші. Зрозуміло. То ви вважаєте, що на кулінарній мапі України у нас якогось свого продукту або якоїсь традиції окремої немає? Ну, от завдяки вам, завдяки старшому партнеру, називаємо його так, або босу. От, я тепер вже знаю, що є такий маячок, який незаслужено забутий, і його треба відновити. Це короб. Да? Оскільки там багато ставків навколо там Кропивницького і рибних господарств, і короб культивується більш як будь-яка інша риба, можливо, тому що навіть по китайській традиції вважається, що це найсильніша риба, яка має фізичну змогу долати річки і течію з таким образом, як то кажуть, відзеркалює певну страсть, певну бажання жити. То можемо надіятися, що ви щось вирядаєте скоро. Так, значить, зараз якраз трошечки жонглюю в голові, яким чином це може бути. Але обов'язково це буде в нашому меню буде представлений короб у якійсь формі. Думаю, що якусь цікаву форму плейтингу на тарілці все ж таки гарантую. А скоріш за все, що метод обробки приготування буде більш традиційний. От, думаю, що це буде так, але короб буде однозначно. От ви працювали і в Києві, і в Одесі, і це, безумовно, міста, які мають своє кулінарне обличчя. Якщо там будь-яку людину, ну, якщо як і я, я теж якийсь час проживу в Києві, і якщо приїжджають особливо іноземці, або там раніше ж багато росіяни приїжджали, я багато працював з акторами, там, з режисерами, і ти ведеш, і всі розуміють, я знаходжусь в Києві, а я хочу, значить, ну, чуть ли не котлету по-київськи, обов'язково, прямо, от мені зараз немедленно от подайте, і все, і потім він спитає, а як її правильно, з чим її їсти, як, і це вже ціла, це тягне за собою, одна страва, тягне за собою прямо цілу традицію потім, отакого. Всього. Ну, ми знаємо, що Одеса це взагалі там, кладезь, якщо можна так сказати, і різних там дуже цікавих речей. І незрозуміло, де єврейське, де українське, де змішання, де просто воно одеське. Цей край бесарабський, він багатий на молдавські традиції, грузинські, єврейські, болгарські, грецькі і так далі, і так далі, і так далі, то ми маємо те, що маємо. Якісь вкраплення найкращі вижимки відбуваються на тарілках. Скажіть, будь ласка, от без прив'язки до України, до країн, до будь-яких, а саме професійно, як ви вважаєте, яка страва ваша коронна по життю? У мене дуже непогано виходить працювати з птицею, особливо з качкою. От, я покажу дуже непогані результати з восьминогом. І ви будете здивовані тим, як я працюю з річним окунем. Підкинув мене на ці експерименти такий відомий рибний гуру модерновий, його звати Джошуа Найланд. Він живе і працює в Австралії, і на сьогоднішній день він, на мій погляд, являється, ну, таким реінкарнацією якогось бога, який все знає про рибу. Маю надію, що про рибу свого регіону, про рибу нашого, боюся, що він мало що знає. І в цьому сенсі в мене є маленький козир. Супер. А скажіть, будь ласка,
от у кар'єрі будь-якого шефа, я так розумію, я багато фільмів дивився, там спілкувався з шефом. От зірки Мішлена, да, це ж начебто, ну, Оскар, да, кухарський. Але що взагалі для цього потрібно? Я впевнений, що, ну, багато людей не знають, за що отримує шеф і його ресторація. Правильно, це ж пов'язані речі. А от скажіть мені, є у якоїсь української страви, по-вашому, чи у якогось українського шефа, можливо, це Геннадій Соломін, бажання, можливість, змога і все для того, щоб, наприклад, з'явились мішленівські ресторани? Я ж так розумію, у нас поки їх немає. У нас їх поки немає і боюся, що найближчим часом і не буде, років з 10, на мій погляд. Останнім часом з'явилось дуже багато талановитих шефів, які, ну, прямо дають фору старій когорті. Але я все ж таки маю в голові такі стандарти більш, скажімо так, європеїзовані. Я не вірю в те, що 25-річний хлопчина може бути шефом. Не тому, що він неок, він може з чотирьох, там, з 3-4 років ковірятися на кухні і вже в 10-15 творити чудеса. Але він як людина ще не сформований. А якщо ми кажемо про шефство, це як і гід Мішлен, це цілий комплекс відповідальності і прав, і обов'язків. Тому я все ж таки повернуся до імені. Я вважаю, на сьогоднішній день Едуард Качарян є такий хлопчина з членів команди мастер-шефу якогось там сезону. Дуже креативний такий малий, який знається на травах, на їх особливостях і так далі, і так далі. І його бачення ситуації на тарілці, його знання інгредієнтів, на мій погляд, я не знаю, ну, приватно, але мені здається, що це людина дуже перспективна на цей час. А із таких монументальних людей, які дійсно, ну, це просто там, якщо не 10, то це 9. Мій дуже хороший товариш, це Денис Комаренко. Людина з, наскільки я знаю, з найвеличнішою із знаних кулінарною бібліотекою в Україні і дуже традиційних норм порядку, мізанплясу, що тут, з глобальним експіріенсом, шалений профі. Вважаю, що ці дві людини, вони спокійно могли б запропонувати заклад, який би міг претендувати на... От давайте пояснимо, шефу потрібен ресторан, а ресторану потрібен шеф для того, щоб цей комплекс, да, щоб вони, команда ця, зробила що? Ну, комусь щось треба зробити, комусь, ну, ця зірка нічого не значить. Я скажу відверто, для мене показник – це не зірка Мішлен, це неможливість попасти в твій ресторан. Я дуже прагматичний в цьому плані, чи людина, я кажу, що люди голосують гаманцями. Є зірка Мішлен, нема зірки Мішлен. В Сінгапурі дядько біля метро курку Гунбао продає, і в нього зірка Мішлен. Він працює один, робить, ну, тоді, одну страву. Почекайте, тоді у Макдональдса виходить, що там тисячі мішленівських зірок. Ми кажемо про ресторани, а Макдональдс – це фастфуд. Ну, «Льве праве коліно», яке, я так розумію, в ресторані «Прага» в оновленому все одно буде, і ви його будете готувати. Yeah. В приготуванні «Льве праве коліно» є його звичайна, там, суперсмачна чеська складова, а є якийсь отакий моментик, який зробить з нього високу кухню? Стосовно кордону між високою кухнею «Мішлен» і просто доброю кухнею, ну, у вас може бути найпростіша. Їжа, найпростіша їжа, але у вас повинна бути абсолютно санітарна. Тобто це не асоціація. Тільки про їжу, комплекс, а й про обстановку, і про комплекс. Так, абсолютний баланс між сервісом, приготуванням, винною картою чи баром і так далі. Це все в балансі має перебувати. Культура наших сусідів западних, вона більш логічна, ніж наша в цьому сенсі. Що люди йдуть
в ресторан їсти, а не ховатися і не проводити час. Вони, по-перше, йдуть туди їсти. І тому от, історично так склалося, що здобуває там заклад зірку за кухню. А насправді ні. Насправді це цілий, ну, весь деякий комплекс досить складний. Послуг, сервісу, їжі і бла-бла-бла-бла-бла-бла. Яка, по-вашому, страва представляє нашу країну на світовому рівні найбільше всього? Я не про те, що як ми хочемо, щоб вона представляла. Да? Ми борщ, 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 ми воюємо з Росією за борщ і так далі. А от насправді, у якої, ну, з вашої точки зору, був би найбільший потенціал? Окей, борщ. Вареники. Вареники, ну, просто, ну, я вважаю, що у нас настільки це потенціально міцна страва, що вона може з деяким часом витіснити всякі гьодзи. Хінкалі і пельмені. Ну, з пельменями я згоден, хінкалі буде складно. Тут у нас є козир, вареники можуть бути, і, ви знаєте, з різними начинками. Да. І, по-перше, я думаю, що саме вареники з творогом або з вишнею мають найбільш потенційну силу в цьому сенсі. Ну і третє, ви знаєте, ну, скажімо так, мені би так хотілося, щоб ця страва була в цій обоймі. Зелений борщ. Бачу кучу всяких різних там від тих же самих завіванців і до цаци. До цаци одеської? Одеської, да. Від шийки одеської, там курячі, так. Можна взяти там деякі страви з галицьким акцентом і так далі, і так далі, і так далі. Для того, щоб воно представило нас у світі, треба трошечки змінити власну клепку в голові. Чому таке, що у нас, скоріш за все, ти з'їсти лосося, а не смаженого карася? Ну, як так це може бути? Повсюди в світі пропаганда власної культури, власних інгредієнтів, власних кулінарних традицій і бла-бла-бла-бла-бла. В Києві ви можете бачити всі на світі 95% чужих і 5% українських. Чого так? Чого людина думає, що якщо там той же самий там, якщо прословутий вареник, там, да, якщо там, ну, чому ми маємо там давати в Полумицьку його там глиняному і з якоюсь там сльона їси. Чому? Чому не можна, я не розумію, чому не можна це зробити делікатно? Врешті-решт поставити їх на попа. А? Дякувати Богу, з'явилося пару ресторанів в Києві з модерновою українською кухнею. Приємно. Ну, дуже от, прямо гордість. Я не беру до уваги зараз містера Клопотенко. Бо це просто не українська кухня, а це щось, якийсь набір інгредієнтів, на мій погляд. Не хочу. Все має право на життя. Ну а чому це не там ф'южн-прояв, наприклад, тої ж української кухні? Нехай. На мій погляд, це така прірва між кухнею і баловством про кухню. Повернемося все ж таки до... Угу. Ресторану, в який мені захочеться прийти за місяць. Що я тут побачу, наприклад, за місяць? Що я маю очікувати і що я отримаю? Що я маю сказати своїм друзям? Сказати, вау, у нас з'явилося те, то приїхав новий шеф, зробив тут вау. Ті 50% чеських мотивів, які вони мають бути, ви тут їх побачите в їх класичному прояві, але може трошки відозмінені з позиції плейтингу. Інші 50% ви зможете тут побачити інший погляд на закуски і салати. Маю надію, що це буде, ну, конкурентні, дуже конкурентні вигляди. Ви побачите дуже цікаву пропозицію супів, ви побачите дуже цікаву м'ясну складову. Маю надію, що буду гордий предоставити вам ті самі окуні і коропа, які будуть
маю надію, що флагманськими стравами нашими для цінителів, локальних продуктів, локальної, в частності, риби. Людина, яка для якої лосось number one в світі, має мати на увазі, що м'ясо коропа і м'ясо лосося – це різні. Мені залишається тільки побажати, щоб все вдалося. Бо ви розказували, що є якісь проблеми, в тому числі з підбором продуктів, інгредієнтів і так далі. Ну так, хочеться знайти якусь чарівну ферму або хазяйку, яка дає нормальний продукт. Якщо це приватна особа, то значить це можуть бути маленькі кількість, але стабільна. Але, по-перше, хочеться мати якість. Мені б хотілося, щоб у вас все вдалося, щоб все було всерйоз. Маю надію, і будемо. Надовго. Да. Бо ми ж з вами говорили, що головне в тому, що у нас в нашій країні, в бізнесі, люди не грають вдовгу. В тій же Італії, про яку ви згадували, в тій же Флоренції, яку я просто обожнюю, як місто, коли там ресторану 300 років, 400, і там є деякі страви, які ще з шестих часів. Ну це історія міста, як і цей ресторан, як і все. Хочеться, щоб так було, якмога скоріше, якмога надійніше. Подякую вам за те, що ми говорили, напевно, про те, про що, ну, мало хто в нашому місті, в нашій країні, от мало хто задумується про такі речі і може фахово про це розповісти. Я вам дуже дякую. Геннадій Соломін, шеф, новий шеф нового ресторану, який називається тепер «Прага». Я Вадим Мурований.